з'являються заяви, які підштовхують до думки, що нам щось не договорюють. За певних обставин може відбутися зустріч представників найвищого керівництва України з Лукашенком. Про це заявив посол з особих доручень МЗС України Ярослав Чорногор. А далі цитата. Цитата, яка варта уваги для всіх. Є категорія цінностей, а є категорія виживання, наголосив Чорногор. Ну тож, цінності, моральні принципи, все інше фігня, комусь треба, мабуть, на Банковій вижити. Не про країну мова. Бо, за словами Чорногора, під час війни Україна може або бути змушена вести переговори навіть з представниками протилежної сторони, якщо це допоможе зменшити кількість жертв або припинити бойові дії. Злі язики з Банковою кажуть, що ініціатором цих контактів є якийсь Вова, якому будують будинок в династії біля будинку Єрмака, Міндіча та Чернишова. Мені цікаво, чи знає про цього Вову і про цю мотивацію Володимир Олександрович Зеленський? Ну, дуже цікаво. Але інше питання, яке я хочу тобі поставити, а що це відбувається і чи нас чекає Мінськ-3? І хто ж, якщо міністра у нас зараз немає, а посол таке заявляє, може бути тою людиною від України, яка має підготувати всі умови для цієї зустрічі, увага, в Мінську? Ну, в нас і чтець, і жнець, і на дуді, і грець, і, коротше, в кожній жопі з затичкою є тільки одна людина, яка збирає голоси в парламенті, яка в нас має дуже тісні зв'язки з Білорусією, яка в свій час лобіювала енергетичну нашу залежність від білоруської енергетики, людина, яка лобіювала в свій час бітумну залежність для нашого великого крадівництва і так далі. Ну, цього пацана звати Давід, ну, інших я не знаю, можливо, ти когось знаєш ще. Але якщо серйозно віднестися до цієї заяви, а це заява зроблена офіційною, як кажуть, персоною, це дуже цікавий сигнал, особливо в ключі заяв Володимира Зеленського, нещодавніх заяв Володимира Зеленського, де він ставить ультиматум Лукашенку в контексті ретрансляторів. Я чому звернув увагу на цю історію саме з ультиматумом, бо те, що ти мені сказав, то я, чесно кажучи, прифігів. Тут нормальних слів нема, одні матюки, але ми ж не матюкаємося, ми ж культурні з тобою почти, іноді, особливо я. Вот. Але дивися, в чому прикол? Ультиматум то був, але після того ретранслятори включалися, а дії на ультиматум не було. Далі, підтвердженням твоїх слів може бути прелюдія, яку озвучував нещодавно Лукашенко, який вибачався перед Володєю, якого, можливо, він і обідів, маючи на увазі Володю Зеленського. Цікава історія. Вот, ну, я не знаю, як Зеленський після ультиматумів буде зустрічатися з Лукашенком, можливо, теж за щось там вибачиться, бо ми будемо слідкувати за його діями. Але в чому ця ситуація, ну, така, дуже небезпечна? По-перше, ну, давай говорити відверто. Зеленський же сам собі заборонив вести перемовини з Путіним. В той же час він, типа, якби казав, що він готовий зустрічатися з Путіним будь-де, ну, звичайно, не в Москві, звісно, там, в Київ, каже, приїжджай, чи ще десь там на нейтральній частині, ну, це вже питання інше. А що робити з указом, я так і не поняв. Ну, ти розумієш, є таке поняття, президент – це є інституція. От ми з тобою можемо вічно критикувати Зеленського. От що хоч можемо говорити. Як за персоналію, як за Володю, за Вову там і так далі. Але є поняття довіри до інституції. Інституція – це є президент. Ну, ми якось так виховані, що все-таки інституція – це інституція. І коли ми говоримо зараз, наприклад, ті чи інші процеси, якщо ми говоримо про інституцію, то мені дуже цікаво. Ми тепер можемо посміятися з указів президента Зеленського, бо вже такі прецеденти в нас були, коли він там тролив Путіна якимись указами там і так далі, дозволює провести парад на Красній площі і так далі. Тобто, а ми тепер маємо кожного разу думати, що якщо виходить указ президента, що, а може це тролінг? Да? Тобто ми маємо до цього відноситися як? Як до інституційної речі чи як до можливої імпровізації? От в цій ситуації знівелювання інституції – це ще один пункт, який дуже вигідний Кремлю. Але повертаючись до ситуації з можливістю зустрічі з Лукашенком, ну, Зеленському є що сказати Лукашенку, сказати, типа, Григорич, я ж тобі вагнерівців порішав, ну, можуть з цього і почати. В той час, коли Григорич поставляє бензину
другому Вові, да, Путіну, да, тобто в той час, коли ми намагаємося зробити, щоб в них був енергетичний, скажімо так, неможливості. Ну, коротше кажучи, я, чесно кажучи, не готовий зараз дати таку розгорнуту відповідь з цього приводу, але я пам'ятаю, що Мінськ був поганий. Вот. І пам'ятаю, що Зеленський готовий говорити з ким хочеш. Я бачив там заяви от этих всяких придворних банкоматів, які розповідали, що можна говорити хоч з чортом, аби тільки мир був і так далі. Ну, якщо чесно, я не знаю, яку позицію займати. Давай так, позиція перша. Чи має право президент зустрічатися з Лукашенком? Ну, з точки зору закону. Має. Що він порушує? Нічого. Чи буде в нього відмазка? От я зустрівся з Лукашенком для того, щоби. Ну, можливо, буде. Навіть пару азовців, можливо, поміняють. Ну, скажуть, от. Я не знаю, я не можу прокоментувати це з точки зору, наскільки це реалістичний сценарій. Але то, що нам вкидують в дискусію цю історію, почали здалека. Я можу тільки розказати анекдот, якщо хочеш. Ну, а як по-другому? Зустрічається два мужика, один другому ложить руку на плече і каже, а ти знаєш, чим відрізняється лев від негідника? Каже, ні, не знаю. А ти, каже, попробуй на льва отак от руку положити. Ну, десь так от. Ну, я там воно матюкатися не буду, але оця от історія, оця історія для мене особисто, ну, типу, якби нас готують до чогось. Ну, зрозуміло, але знову ж таки вона нас ставить в позу, яка різниця, як називається вулиця, головне, що на ній хороший асфальт. А мені є різниця, тому що якщо вулиця з хорошим асфальтом називається там Красноперекопська, то мені це не подобається. А якщо це вулиця Степана Бандери, ну, хай би була би. Правда? Ну, тобто, питання зараз, мені не треба замість ідеології пхати хліб. Я хочу знати, як буде називатися ця вулиця. Тобто, оцей момент, тому що безплатний, безкоштовний сир тільки в мишеловці. Ну, він по-другому не буває. Я зараз кажу, я зараз просто це розцінюю як підготовку до чогось, щоб зрада не була такою різкою, можливо, так поступово. Це називається процес оскотинювання населення. Ну, от я так на це дивлюся. А ще це називається, що будь-яку лягушку можна варити поступово. Так, потрохи, піднімаючи температуру в кастрюлі. Але дивись, при всьому цьому, от все, що відбувається, так. Да, вибач, я буквально одну ремарочку, ти за ту жабу згадав, яку варять помалу, а я згадав за систему КДБ, система 1000 порізів. Коли ми вже не встигаємо реагувати на 1000 різних зрад, а вони формують в цілому загальну картину, розумієш? А от система 1000 порізів, це використовувалося КДБ. От там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Зеленський це теж дуже гарно використовував. А згадай, як ми бігали то туди на суд, то до того на суд, то до того на суд, як тільки Зеленський прийшов до влади. Ми ж тільки те й робили, що ходили на підтримку на суди. Тому що то волонтерів закриють, то ще кого-небудь. Розумієш, от ми ж тільки те й робили. Ну, от я дивлюсь, що це от система 1000 порізів, яку використовувало завжди КДБ, яку використовував Путін, і в нас на сьогоднішній день, от воно, якщо воно виглядає як лайно, смердить як лайно, а може це і є лайно? До речі, ми говорили з тобою, що є загроза нашої євроінтеграції, є загроза навіть отримання фінансування. Після заяви Урсули фон дер Ляєн, що на наступний рік є проблеми з тим, хто буде наповнювати фонд по допомозі Україні, почали з'ясовуватися, чому є проблеми. Бо європейці зараз не дуже довіряють нашій владі. Наприклад, Berliner Zeitung в авторській колонці зазначає, що корупція в Україні, яка стала центром сили для влади Зеленського, стає проблемою вже для Європи. Корупція на всіх рівнях, заблоковані реформи, розкрадання в оборонній сфері та нові розслідування щодо оточення українського президента дедалі більше підживлюють сумніви не лише Брюсселя, а вже і Берліну щодо бажання Зеленського проводити реформи. Ну, фактично те, про що я казав, що Зеленському не потрібні реформи, бо йому не потрібна Україна в ЄС і НАТО. А також тотальна корупція навколо нього сьогодні відверто мотивують європейців підтримувати фінансування. І при тому, що вони готові нам допомагати. Вони це відверто кажуть. Британці взагалі кажуть, що вони зараз почали розробку і виробництво балістичних ракет на 500 кілометрів, які будуть вироблятися і вже наприкінці 27-го року будуть передані Україні. Питання тільки в тому, що
а де ті ракети, які нам обіцяв цієї осені вже Штілерман. Думаю, там десь серед мільйона дерев ничкуються. Але в чому головне? Це створює проблеми Україні. Бо ми зараз маємо вже не скепсис, а вже публічну позицію в ЗМІ, яке ставить питання. Там було навіть написано так, що гроші зникають в корупційному болоті Зеленського. Ти уявляєш, як вже починають говорити? Про це почали зараз ставити запитання не лише німці. Британці, італійці, іспанці, французи – всі вони. Ба більше того, Джорджі Мелоні зараз змінила свою позицію. Ти ж бачиш це. Якщо раніше вона була проукраїнська жорстко, то зараз через корупційні постійні скандали її атакують, і вона вимушена казати ні-ні-ні, ми вже не допомагаємо зброєю Україні, ми не фінансуємо програму ПУРЛ, тому що корупція вибила з неї ці підтримки. І вона зараз, якщо каже, що я буду підтримувати Україну, каже, ти хочеш підтримувати корупцію Зеленського? Скажи мені, будь ласка, це є дійсно загрози фінансування України з боку ЄС? І може це навмисно робиться деякими особами в Україні для того, щоб підірвати європейську підтримку? Бо в наступному році, а це буде незабаром, вибори Німеччина, Італія, Франція, Польща. І, на жаль, підігравання антиукраїнським тезам відбувається на підставі реальних корупційних скандалів. Ну, дивіться, знову ж таки, корупція – це іржа, яка роз'їдає країну зсередини. Кому І вигідна вбиває іржа, справді. як... Давай чесно, і вбиває справді. Так от, кому вигідна корупція в Україні? Ну, росіянам. Ну, все. Ну, значить, в інтересах кого діють корупціонери в Україні? Росіян. Я взагалі питання корупції на період дії воєнного стану прибрав би просто-напросто як таку, тому що я би це все розглядав би з точки зору державна зрада, підрив економічної спроможності країни і так далі. Тобто корупція – це якраз от про це. Корупція в мирному житті – це корупція, а під час війни – це державна зрада. І я би, от як на мене, як на мій хлопський розум, з приводу виборів в країнах Європи, ті, які ти називав, і Польща, і Німеччина, і Франція, і Італія, і я тобі хочу сказати, що якщо з Польщею знак питання, то в Німеччині альтернатива для Німеччини набирає обертів. Я думаю, що навіть Мерц може піти у відставку в певній мірі в зв'язку з меншими виборами, але так би політично, скажімо так. Це теж може відбутися. Ну, Марі Ле Пен, вона і так для всіх відома. Зараз її рейтинги вищі, ніж цього президента Франції, але там є нюанс, що президент Франції вже не буде більш балотуватися, а в них іншого альтернативного кандидата поки що від цієї політичної сили нема. А Ле Пен перемагає, ну, причому, кажуть, досить суттєво. Теж може відбутися. Отже, корупція – це іржа, яка роз'їдає нашу країну, вона вигідна росіянам і нашим корупціонерам, які працюють на росіян. Я вважаю, що за це має бути стаття «Державна зрада». З приводу Вови. Дивися, друже, ну я тобі скажу тако. Я останній раз що читав, нехай наші глядачі будуть в шоці, але з того, що я читав від фан-клубу Зеленського, що Зеленський взагалі про династію нічого не знав. Це оці падліці, оці Міндіч, Єрмак, оцей Чернишов, вони будували цю династію і готовили для Вови сюрприз. А Вова не знав, бо це ж для нього був сюрприз, розумієш? Тобто рівень цинізму вибілювання Зеленського, ну, може позмагатися тільки з рівнем цинізму вибілювання Єрмака. Ну, це так, як на мій хлопський розум в цій ситуації. Що стосується грошей. Ти кажеш, що от вийшло там публікація, що болото Зеленського, тіряються там гроші і так далі. А я хочу сказати, що європейська спільнота вже зрозуміла це. Так як вони затвердили питання 90 мільярдів для України, там же ще є один нюанс. Там частина грошей йдуть на підтримку України, виливання в економіку, а частина йде саме на озброєння. Значить, що вони вже зробили, наші європейські партнери? Вони вже навіть не скривають цього, Зеленського це дуже дратує. Вони сказали, що реформи в Україні до грошей. Нема реформ, нема грошей. Я правий? Да, не зовсім так. Ні, є гроші, які будуть в будь-якому випадку з реформами чи без реформ, бо це пов'язано з оборонними контрактами і так далі.